Анатолій Свідницький, Люборацький. Частина друга, розділ сьомий. Поки в Солодьках ладнали діло проти Тимохи, в Кам'янці друге склалось. В семінарії звичаєм читають списки по вакаціях, як уже наново з'їдуться. Нема того в семінаріях, щоб хто думав з науки, з книжок розуму набратись. Нема там сього. А вчаться, щоб скінчити курс. Кінчають курс, щоб забратись на село. Забираються на село, щоб залягти, як риба на дощ, що ні грім, ні туча з місця не зрушить. Нема того, щоб подумав, хто яку обов'язаність бере на себе, пускаючись у попівський стан. Попівство, як хліба шматок певний, все, чого тільки волять собі поповичі клясовики, все, чого бажають їх батьки. Промоція у вищий кляс становить собою один східець в тій ступанці, котрою добирається до попівства. То списки, як смертний виклад, кінчають судьбу клясовика. І ті вакації, що перед промоцією, проходять якось так, що ні веселість не бере, ні що. Все списки в голові. Зате вже як прочитають кого, що перетягли, той прудивус здитиниться. Скаче, бігає, наче йому вчора дубці казано. То вже як в саму богословію переведуть, то ніхто не скаче. Не тим, що виросли, що вже б сором, а тим, що ось то я, богослов, то треба дати почути Незоті, що вона проти мене. Нажабиться кожен, напендючиться, навіть той, що за годинку булки просив. І то, як гляне, то наче ти йому батька вбив. Зразу переробиться з людини та вказ на що. Як же всі вийдуть, що зістануться самі свої, то й тут все піде до гори дна. Той скаче, той б'ється, той штовхається, той розкріслить руки і крутиться, той співа, той сопе, крик, гармідер. І Антосьо брикав за гуртом, як шалений, проїхавши з дому та попромований в богословію. На таку колотнечу входить дежурний і гука. Панове, розходьтеся. Приходьте позавтру. Додому! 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 Позавтру! Позавтру! Підхопили 10 голосами. І голодні кури або жаждущі качки не так кидаються до зерна, до води, як сі кинулись до партів за шапку. Тупотня, тупотня, гукітня, і посипали з клясу. На порозі кожен плечі підняв, нахмурився і йде виступці, наче його ступінь по червінцю, тільки чути, як чобітьми цокають. Самого ззаду йшла куцька музиків, і розмовляли. «А що?» – каже один. «Чи не гульнути б нам на радощах?» «Чому і ні?» – каже другий. «А ти, Люборацький, як кажеш?» – питає третій. «Я за гуртом», – озвався Антосю. «То вернімось вже в кляс та скинімось по силах». І вернулись. Всіх більше 14 чоловіка прийшли в сінці, і той карбованця, той пів, той менше, та й зібралась повна жменя. І припоручили Антосєві купити, чого треба. «Ти, – кажуть, – знаєшся на тім. Де ж зійтися?» – питає Антосю. Переглянулись, і один каже. «Варто б на польські фільварки, там безпечніше». «Та який чорт тепер захоче по станціях ходити? І самі налегаються, що ну. От ходім до мене в Палестину. В мене хазяїн простий собі, йогомось, ще й післатись можна, і хата простора. А правда, Люборацький?» «Правда, дружако, правда», – озвався Антосю і додав. «Коли б тільки всі пристали на се. Хто не пристане, то так і буде, а правда?» – заговорив один з гурту. На тім стали, що у Палестині зійтись ввечері.
Ждуть хлопці вечора, а тим часом почало хмаритись. За горою чути грім гогоче, а тут лиш земля движить, двищать вікна. Незабаром і дощ ушкварив такий, що ну. Реве вода горами, шумить долинами, піниться по камінню, і сонечко саме до спочину доходить. От існують один за другим музики та все в одну хату, що стоїть ген-ген від польської брами. Здовж Палестини вулиця йде, тут і в посуху баганюка, що й вилазу немає. А як дощ спаде, то й не каже пройти. І тепер вся вулиця одним лицем блищить. То семінаристи не вулицю йшли, а сотались поза дімками. Хто понад смотричем, то попід скали, а хто по скалах лізе. Куди кому зручніше. Та вже й посходились, вже й по чарці випили, що було готово, і заграли, а Антося все нема. Вже й не буде, каже один. Люборацький, щоб не був, там, де грають, та це буде восьме чудо в світі. Та ще ж і наша складчина в його. Ге, тим-то він і не буде. Що ж, подумає, і другим часом зійдемось, коли-небудь по-сухому. Чи такий же він? Бо зна, що вигадуєш. Аж сором слухати. Хіба по собі вгадуєш? Цитьте-но, хтось перебив. Стих гомін. Прислухається чути, Катеринка грає і багацько дитячих голосів кричать. Пан Люборацький, пан Люборацький! Що це таке? Ходім подивимось. І рушили гуртом, аж у двері не потовкнуться. Дивляться, іде Катеринщик самою серединою вулиці. Мало не по пояс багнюці і приграє марш Наполеону. За ним через всю вулицю навпоперек ідуть малеча житки зі свічками. І по боках вулиці теж жидята. У дві лави плещуть долоні і все кричать. Пан Люборацький, пан Люборацький! А пан Люборацький їде собі на дрожці, розлігся і думає. Що якби се Галя знала? Чи похвалила б? Ті сміються, аж за боки беруться, а він доїхав аж під поріг. «Знесіть мене!» – гукнув. Кинулись житки і знесли його на руках аж до хати. І вино знесли, і горіхи, і все, чого накупив він на закуску. Взяли плату і розійшлися. А Антосю каже тоді. «Один тому час, що батько в плахті, другий раз у богословію не попромують». Перевелись тепер всі штуки в семінаріях. Перевелись Люборацькі. Та не перевелись другі. Душа потребує простору, жада волі, рветься, та не знаючи куди, різні штуки витворяє. Згляньте на семінариста. Заплісніле, змарніле, залякане. Обличчя йому пісне, мертвенне, і життя не життя, а наче повинність. І сам не знає, чого світом нудить. Душі поспитати б, та не скаже, бо непривична правду виказувати, а все вихилясом та викрутасом, щоб поминути капкани. «Остання промоція, браття!» – пішов далі Антосю з чаркою в руках. «Вибачайте, що подурів трохи, по чим же і молодий вік згадаєм? По інспекторських штуках, по професорській лайці, по ректорським гуку чи по архірейській грозьбі?» Тільки й нашого, що докупи зійдемось та награємось, ще й підгулявши. На селах нам, браття, за плугом та за ціпом та за злиднями все відлетить. Дай же нам, Боже, благополучно діждати кінця курсу та ще й тоді зійтись. Ой, гоя, гоя, в останній раз! Дай Боже, щасливо! Гукнули решта. Антосіо сим вихилив чарку, а решта навіват йому різанули на всі струменти. Пішла чарка з рук в руки, віват за віватом. А ніч не стоїть, іде, не оглядається, бо час не жде на нас. Іде ніч,
гуляють хлопці, а по небі місяць пливе. То за хмару заховається, то визирне, то знов заховається, мов сором'язлива дівчина рукавом закривається. По горах ще шуміло від вчорашнього дощу, і скали сріблом сяли проти місяця, що з горами і по всім небом купався у смотричі, гойдаючись по хвилях. Хвилі хлюпаються у берег, і плески чути, а луна розходиться, і мов би сміх та регіт обзивається. А в скалах куниці кричать, мовчат. Минула ніч, ще й не оглянулись, і сонечко підхопилось. Та так привітливо поглядає на сполосканий город. З землі від пар іде. По горах, як брилянти самоцвітні, капками роса бринить та миготить. Сказав би весна, якби де співочу птицю чути, а то хіба горобці чергикають, літаючи понад смотричем. Та де-не-де ворона каркне. Минула ніч, і друга не забарилась. Прийшли хлопці в кляс, приходить інспектор. І давай вилічувати, хто був, хто пив, хто грав, і каже: або самі сключайтесь, або посключаємо. Ще ж списків не відсилали. На цю мову встає Антосіо та й каже: та що це ви видумали, доки вам тих навушників слухати, а нам терпіти через них? Годі вже, ходім, браття, до ректора, скажем, що отець-інспектор лізе в очі, як туман, що через його відплотків-донощиків нам просвіту нема. Ректор і інспектор в семінаріях звичаєм жиють, як кіт собакою. То треба тільки вміти, щоб із сварки користати. Семінаристів вже не вчити на ці штуки. От і знявся весь кляс богослов'я мовчки. І рушили до порога. «Куди ви?» – гукнув інспектор. «Годі вже нам терпіти!» – озвався Люборацький. «Вже сте в'їлись нам до живих печінок!» «Люборацький!» – почав той. «Ти за всіх говориш, за все і відповідатимеш. Бунтуєш других, а на тобі все покошиться!» Та ні Антосіо, ні решта, що йшли з кляса, то за тупотнею, то за чим другим не чули, що говорив інспектор, і висотались з кляса. Остався тільки інспектор та доносчики. «Правду ти доносив?» – питає інспектор Робусинського. «Правду, отець інспектор, тільки не видавайте мене», – каже Робусинський. «Ні, коли на те пішло, то мусиш доказувати». «Все ж ніколи цього не потребували. То й тепер хай так обійдеться». «Не знаю», – каже інспектор, і став ходити вздовж кляса. А ті сотаються з семінарії. «Куди ви?» – питає філософ, сунувшись голову в двері. «До ректора!» – ревне богослов і лиш плечима здвигне. «Чого до ректора?» «Семінарія, бачите, замотеличилась. Треба підчистити». «Доносчики?» – з радістю підхопив філософ. А богослов з подібною міною відкаже: «Еге! Гей, господа, доносчиків сключатимуть!» – гукнув філософ у своїм клясі. Заревла філософія, забуркотала і подала в риторику. Іся озвалась: «Радіють всі, хіба той мовчав, в кого сумління шамряло, бо трясся, що йому, може, доведеться». А інспектор вийшов з богословії, ходить по сінцях та бороду гризе та гонить на коліна винного і невинного, або зліз зігнати. Недовго ректор держав у себе суплікаторів, а все ж професори посходились. Та ніхто не знав, що сказав ректор. А він, про все довідавшись, відпустив богословів, а сам як не вслід за ними пішов у правління. Затопотіли богослови, сінцями йдучи, а професори й питають: «Що це?» Та ходили скаржитись ректорови на інспектора за доносчиків. Були такі, що осміхнулись, та й такі знайшлись, що послали довідатись, що казав ректор. «Управління пішов», – кажуть. «Зачим?» – «Не знаю». Все діялось в 9-й годині, а як по 10-й задзвонили на перемінку, ходить письмоводитель у богословію і гука: «Робусинський! Правління, возьмеш свідетельство. Панове,
проводи!» – гукнув Люборацький. Загуркотала богословія, стали в дві лави від стола до порога і кричать: «Вон, прісна душа, вон!» А Робусинський лиш оком виблискує. «Хто дужчий? Під пахви його!» – гукнув хтось. Відділились гурту два, що й ведмедя побороли б. Зближається до Робусинського. І один за вуха, другий за чуба, та й витягли із-за парти і повели нога за ногою між лавами самою серединою. Що зробить Робусинський ступінь, то його трах-трах по шияці. Що другий ступінь зробить, то й знов два ошейника возьме. Тік би або вихитрував, та за вуха держать цупко і чуб аж тріщить. Так ви провадили донощика аж до порога, що за кожним ступнем брав по парі ошейників. А там ті два, що вели, дали ще по одному, що аж носом запоров у сінці. Тут стояли вже готові філософи і підхопили його знов у дві лави. Робусинський думав відстрахати, глянув за погордою і гукнув: «Зась, свинота!» Філософи обізвали сміхом параба Божого за руки. Плюнув Робусинський в очі тим, що схопили його, і ще гірше роздратував. От хтось і гукнув: «Браття, ще й плюйте!» За цим словом рушили, і кожен в шию, та ще й в очі плюне. Опльованого, обгидженого філософи подали ретервій. Між сими велетнів не знайшлось. То філософи прислужились. Провели і через нижче пльондро, де була риторика, і друге – відділення філософії. Ретори – то ще якби й дітвора. Сів же не били, а штовхали, щипали, шарпали, як те цуценя. Кусь та й втікло. Так випроводили донощика аж за кляси. Засвистали, закишкали і розійшлись по своїх місцях. І кожен поніс у серці несказану радість, кожен хвалився. «Як я йому, то ніхто так. А я ось як. Дивись, аж кулак червоний». Ніч всю семінарія торжествували, бо збули синка. А котрі зостались, то притихли, як жаби перед дощем. Ні крюкне. Остався інспектор як на льоду, а Люборацький нажив у йому непримиримого ворога. Не спрашує його інспектор, не говорить до його, а у відомостях марає та й марає, і архієреєві наговорив на його 7 міхів горіхів. До вакацій опинився Антосю аж в кінці второго розряду, та був ще й той же ректор. То він і каже: «Чорт його бери! Хіба я задля розряду вчусь?» За колотнечею то, що Антосіо не гаразд розвідувався, чого то приїздили люди Солодьків, а опісля за що то Тимоху затаскали в монастир, та ще й на 9 місяців. А Орися з того очутилась, наче вдовицею. «Слава Богу, що так сталося», сказала мати, випровадивши зятя за ворота. «Прийма, синяки посходять на твоїм тілі». Орися зітхнула на сю мову, а слова немає. Їй і сумно було, і весело, і жаль, і радісно. Таке й у голові не зміщається, а не те, щоб його одним словом вимовити. Все пішло на другий лад після Тимохи. І у тій хаті, де тільки бились та плакали, знов веселенько стало. Вже ніхто не чув грізного покрику Тимохи, а всі ласкаве слово пані матки Люборацької, як і в щасливу добу. Незабаром Орися похорошіла, як ягідка, ходила, як зірочка, покачувалась, як квіточка. «Господи, господи!» – заговорила мати, дивлячись на її красу. «Покійні татуні розказували було, з якихось книжок вичитували, що в пеклі душка висмажиться, вишквариться, що вже й муки до неї не пристають. Тоді й виймуть її з вогню, викинуть на вітер, обвіє нещасливу, і вона знову відійде. Тіла набереться та й краси.
От тоді знову жаріє. Як дивлюсь на тебе, моя донечко, то так і згадую пекельні душі, бо й з тобою так. Засклілась була, замліла, що вже й болі не чула. Думалось, що й так нічого. Тоді дали трохи ульги, визволи з пекла. Віджилась, краси набралась, щоб шкулькіше було, як пекло вернеться. Боже, Боже! Почала Орися крізь сльози. Або його прийми з цього світа, або мені віку вкороти. Доню, озвалась мати, не роби цього. Покійні татуні розказують було, все з якихось книжок вичитували, що женські душі скакатимуть у пекло, як іскри з кременя від доброго кресала. Он що? Остерігайся. Всі напасти з Божої волі. Не дарма й читають, вінчаючи. Муж – глава жени. Може, ти за батька покутуєш? Або на самій тяжкий гріх лежить? То Бог і карає на сім світі, щоб на тім у пекло не засудити. Та чи є ж пекло гірше, як з кацапом жити? Промовила Орися, і покотили сльози, як горох. Синок її Фоня і собі сльози. Орися його гамує, а стара каже. В письмі святім написано, що там буде плач і скрежить зубов. І таке, що й в голову не забродило, і на серце не заходило. Претерпивий до кінця, додала хрестючись. Спасен будет. Орися засміялась, а далі аж зареготалась. Мати подумала, що з неї, та й каже. Смієшся, донечко, а воно стотне так в письмі святім написано. І покійні татуню так же було розказують. То я, мамуню, не з вас, озвалась Орися. То я згадала ту бабу, що плакала серед села, як почула в церкві, що на тім світі буде плач і скрежить зубов. Чим же я, каже, скреготатиму, коли в мене не то зуба, жоднісінького пенька нема. Хоч би тобі один на сміх остався. Стара й собі засміялась. А Антосю саме тоді сидів собі в камінці, надувшися та згадував свою галочку і радів з другими, що збулись Робусинського, а далі почав молитись. Господи милосердний, каже, вже поміг єси мені збути Робусинського, поможи ж іще збутись і семінарії. Доки житиму, дякуватиму. Ти любов єси і свобода. Прости ж і мене, зведи мене нового Ізраїля, сього нового Єгипта. Потопи сих нових фараонів в тих сльозах, Господи милосердний, що вони вицідили з очей вдовичих та сиріцьких, батьківських та материнських, і не тайно серед ночі, а явно. Боже мій милостивий, на що ти держиш на світі оцих по закону беззаконія творящих?